Переносити пам'ятники чи не потрібно? Новина про те, що митрополит Луцький та Волинський Волинської єпархії Православної церкви України Михаїл ініціював поміняти місцями у Луцьку пам'ятники Лесі Українки та Тараса Шевченка, сколихнула соцмережі. Роками триває дискусія щодо того, чому поряд з драмтеатром красується Леся Українка, а біля головного корпусу Волинського національного університету – Тарас Шевченко. Підтримує цю ідею і ректор вишу Анатолій Цьось. Лучани активно почали висловлювати свою думку щодо цього. І здебільшого думки містян з цього приводу різнились. Хтось вважає це хорошою ідеєю. Давно пора і пам'ятник Степану Бандері в сквері Бандери поставити, а не перед ЗАГСом. А хтось, що це марна трата часу і грошей. Абсурдні ідеї. Не чіпайте пам'ятники. У місті маса речей, що потребують капіталовкладень громади. Словом, у міській раді також вважають, що серед усіх проблем, які необхідно вирішити у Луцьку, перенесення пам'ятників не найголовніше. Міський голова Ігор Поліщук каже, нині є багато інших питань, на які потрібно спрямувати зусилля. На завтра жовта зона запроваджується. Нам треба думати, як мінімізувати кількість закладів навчальних, які не будуть працювати у зв'язку з цією постановою Кабінету міністрів. На мою думку, не зовсім правильно. Нам треба думати, як відремонтувати максимальну кількість доріг, площ, скверів, як покращити ситуацію з матеріально-технічним забезпеченням наших шкіл і садочків, відремонтувати побільше лікарень, думати про екологію, про інші щоденні проблеми, які дійсно впливають на життя лучан і які ми маємо вирішувати. Щодо переносу пам'ятників, я вважаю, що точно не треба зараз цим займатися. Ба більше, мер зауважив, що невідомо, чи переживуть пам'ятники процедуру перенесення. Адже Леся Українка стоїть тут ще з 1977 року та є пам'яткою архітектури. Відтак, дозвіл на її перенесення повинно надати Міністерство культури України. Тож пам'ятники таки залишаться на своїх місцях, так би мовити, продовжуючи бути цікавою родзинкою міста.